вечора усім, хто зараз з нами в ефірі новини. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Спочатку коротко про головне. Пам'ять героя України Віктора Гурняка вшанували сьогодні з нагоди Дня Збройних Сил України. І ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми зараз тут і хто зараз стоїть на захисті нашої батьківщини. У Тернополі представили фотопроект з Чернівців «Живі», щоб показати, як соціалізувалися у мирному житті ветерани війни на сході України. Герої не тільки ті, що лежать на кладовищах під стягами українськими і батальйонними, а й ті хлопці, які залишились живими і продовжують адаптуватися до мирного життя. Два мішки і 29 коробок солодощів та малюнки передали бійцям на передову учні Тернопільської школи номер 17. Я намалювала малюнок для воїнів АТО, тому що я хочу, щоб вони і надалі захищали нам країну. У Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 сьогодні розпочався другий відкритий міський чемпіонат з плавання пам'яті воїна АТО Юрія Горайського. Його приурочили до Дня Збройних Сил України, який відзначають сьогодні, 6 грудня. Триватимуть змагання 3 дні, участь беруть 9 команд, а це 200 спортсменів з Івано-Франківська, Хмельницького, Нетішина, Рівного, Теофіполя, Одеси, Чернівців та 2 команди з Тернополя. Спортсмени змагаються на дистанціях 50 і 200 метрів у 2 вікових групах. Молодша 2005 і 2009 років народження і старша група спортсмени 2002-2004 років народження, повідомив директор цієї школи Андрій Рибак. Учасники шикуються перед відкриттям змагань, на яких є дружина Юрія Горайського Наталія та його батьки Марія та Володимир. Нашій всій сім'ї, родині, моїм дітям, батькам нам дуже приємно, що його не забувають, тому що єдине, що нам залишається після того, коли людини немає, це пам'ять про нього. І кожен раз, от вже вкотре, приємно згадувати, бачити. Приємно те, що він може бути прикладом. І це справедливо для молодшого покоління. Співорганізатор чемпіонату – його побратим Роман Павлишин, який воював із Юрієм в одному підрозділі. Юра підписав контракт, і так сталося, що одного дня наша група попала в засідку. Юра з Сашою прийняв бій перший, і першою чергою були зрізані. І ми вирішили започаткувати такі, в Тернополі проводили змагання до Дня Збройних Сил. От. А Юра займався в цій школі плаванням, закрив кандидата в майстри спорту. І ми вирішили, що ми можемо поєднати, зробити такий турнір пам'яті Юрія Горайського. Сьогодні у програмі запливи на дистанціях 50-200 метрів. Пливе 50 метрів спортсмен із Хмельницького Руслан Мараховський. Його результат – 31 секунда. Хлопець займається плаванням 3 роки, на чемпіонаті вдруге. Мені здається, що я трошки гірше проплив, ніж у минулий раз. Плив дистанцію 50 метрів вільним стилем, в цьому все було доволі важко. Також пливе дистанцію 50 метрів спортсмен з міста Івано-Франківськ Назар Шлімкевич. За 27.40, але планував випустити 27, але і це добре. Я почав займатися плаванням з 5 років, а в професійних цілях вже почав займатися з 10. Вже 6 років як професійний. Чому року це була така ідея? Юрій Горайський в свій час є вихованцем відділення плавання нашої спортивної школи. Він вчився тут протягом 10 років, виконував результати, їздив на змагання, навчально-тренувальні збори. Можливо, саме його тренер Леонід Графов, який любив поїжджати з ним на навчально-тренувальні збори до Азовського, на Азовське море, саме привив до нього любов до плавання в Азові, і тому саме Юра вибрав і службу у Збройних силах України на Азовському морі, у морському спецназі в 73-й частині. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, військовослужбовець Юрій Горайський, у пам'ять про якого проводять ці змагання, родом із села Біла Тернопільського району.
У травні 2014 року був головою Збаразької районної державної адміністрації. Допомагав військовим у зоні АТО як волонтер. З травня до вересня 2015 року служив добровольцем на передовій у секторі М під Маріуполем. У січні 2016-го підписав контракт на військову службу. Загинув 4 березня 2016 року під містом Докучаєвськ Донецької області під час розвідки на маріупольському напрямку. Похований 7 березня на міському кладовищі у Збаражі, посмертно бійця нагородили званням «Почесний громадянин міста Тернополя» та орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Повідомив співорганізатор змагань Роман Павлишин. А у тернопільській школі номер 27 вшанували героя України Віктора Гурняка, ім'я якого має навчальний заклад. Зараз десятикласниця Тетяна Кульпа виконує патріотичну композицію про війни різних часів в Україні. На урочистості запросили батьків героя України Віктора Гурняка. Він бігав сюди в школу, він був дуже старанним, чемним, сумлінним, навчався досить добре, до 5 класу навіть з похвальними листами закінчував. Це дуже важливий день для нас всіх, і ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми зараз тут, і хто зараз стоїть на захисті нашої батьківщини. Військовослужбовець Андрій Череватий – односельчанин Віктора Гурняка. Сюди іменно я прийшов, тому що школа імені Віктора Гурняка, а особисто я його знав, тому що ми якби, з одного краю, ми з одного села. І я сюди прийшов, тому що якби, волонтерська допомога надходила до нас іменно від цієї школи. І було дуже приємно читати, витягуючи ті малесенькі записочки з носків, з рукавиць, що про нас думають, дбають. І такими, хоча б маленькими, але такими вчинками ну, вони нас зігрівали іменно в ті моменти, коли було холодно, не тільки в буквальному розумінні цього слова. Вечір пам'яті готували 2 місяці, каже класний керівник 7 А-класу Людмила Вольська. До заходу долучилися 70 учнів. Допомагали в підготовці сценарію, підбирали номери, вибирали вірші, користувалися інтернетом, навіть виявили бажання виконувати самі пісні. Ми хочемо цим заходом підтримати всіх військових, які зараз воюють на сході нашої країни, і ми дуже вдячні їм за те, що вони захищають нас. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Зазначу, Віктор Гурняк народився у селі Городниця Гусятинського району на Тернопільщині. Навчався в тернопільській школі номер 27 у технічному коледжі Тернопільського національного технічного університету. Працював кореспондентом, займався волонтерською діяльністю. У 2014 році пішов добровольцем в АТО. Загинув у бою 19 жовтня 2014 року поблизу села Сміла Луганської області. На історичному факультеті Тернопільського педуніверситету сьогодні представили фотовиставку з Чернівців «Живі» всеукраїнського проєкту «Ротація». Її мета – показати, як соціалізувалися у мирному житті ветерани війни на сході України, повідомив організатор виставки Євген Марусик. Подробиці у сюжеті. В експозиції виставки 12 світлин учасників АТО з Чернівців. Формат фотопортретів 297 на 420 мм. Ідея проєкту належить Євгену Марусику, позивний «Карандаш», який у 2014-15 роках воював в батальйоні «Айдар» на Луганщині. Автор фото – Євгенія Калюшка. Частина виставки – це фотопроєкт «Живі», який ми започаткували в Чернівцях, щоб зруйнувати стереотипи, що герої не тільки ті, що лежать на кладовищах під стягами українськими і батальйонними, а й ті хлопці, які залишились живими і продовжують адаптуватися до мирного життя без допомоги влади, без допомоги чиновників. Вирішили зробити з живими учасниками АТО, хто повернувся, хто пройшов соціалізацію і відкрив або власну справу, або непогано влаштувався на роботі і працює на благо міста і України загалом. Учасник бойових дій Микола Северин з Тернополя оглянув виставку.
Прийшов, тому що мій друг, бойовий побратим Женя, позивний Карандаш, приїхав в Тернопіль з своєю виставкою, яка, власне, приурочена тому адаптації воїнів після війни в мирному житті. Він з Чернівців, ми, скажімо так, знаємося вже довший час, і для того, щоб підтримати його бойовий дух, щоб, як кажуть, дати йому натхнення до його нелегкої і дуже потрібної праці, прийшов підтримати. Боєць української добровольчої армії Дмитро Гайдуцький долучився до проекту «Живі». Сьогодні він представив особисту колекцію з 22 експонатів. Я думаю, людям, коли вони будуть мати змогу попробувати, пощупати на ощупь, що воно собою представляє, їм, особливо студентам, викладачам, воно буде якось, воно інше буде по-іншому буде сприйматися та війна. Студентський декан історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету Ірина Манько каже, фотовиставка «Живі» буде діяти до кінця тижня. Ми доєдналися вже до готового проєкту, просто захотіли нам його представити саме в нашому університеті. І нам здалося, що дуже важливо показати життя воїнів, яке воно було на передовій і яким воно є зараз. Тому що часто люди забувають тих людей, які воюють за них. І вже коли вони демобілізовуються, вони стають звичайними цивільними і звичайними людьми, які далі займаються своєю справою, і до них треба так само мати повагу. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, ця ж виставка діяла 14 жовтня на Театральній площі у Чернівцях. На ній були представлені ці ж світлини у масштабі 2 метри у висоту і метр у ширину. Автор знімків – фотограф Євгенія Калюшка. Про це нам повідомив організатор виставки у Тернополі Євгеній Марусик. У День Збройних сил України учні Тернопільської школи номер 17 передали бійцям на передову малюнки і солодощі. Кошти для цього 6 тисяч гривень зібрали на благодійному ярмарку, який відбувся в школі 24-25 жовтня, розповіла директор школи Лариса Патряк. Багато юнаків пов'язують своє майбутнє з військом, тобто хочуть стати військовими. Ми раді будемо привітати їх зі святом і побажати здійснення усіх мрій. Два мішки і 29 коробок печива, цукерок, зефіру та дитячі малюнки підготували учні 5-11 класів українським бійцям на передову. Я намалювала малюнок для воїнів АТО, тому що я хочу, щоб вони і надалі захищали нам країну, і ми виграли. Я малювала один малюнок. На тому малюнку було зображено ялинку, і під низом ялинки були подарунки. Я хотіла побажати, щоб вони верталися здоровими і неушкодженими. Наказовий отаман Тернопільського краєвого КОША Володимир Мосейко каже, що з учнями 17-ї школи у благодійних проєктах співпрацює з 2015 року. Ця допомога, ці солодощі від дітей – це дуже важливо. Це вам не передати, як ми їх привозимо туди, яка це радість. Це піднімає бойовий дух наших військових, це напоминає їх про їхніх дітей. Вони знають, за кого і за що вони там стоять. За волонтерську діяльність подяками відзначили 6 класів, які долучилися до благодійного проєкту. Учні нашого класу долучилися до акції, яка проводилася в нашій школі у благодійній ярмарці. І ми зібрали певну суму для того, щоб допомогти воїнам, які тепер воюють на Сході. Сьогодні вантаж відправлять до Авдіївки і Пісків, повідомила волонтер логістичного центру допомоги бійцям антитерористичної операції Христина Фетіця. Ми маємо можливість привітати від них їх сьогодні з Днем Збройних Сил України і передати їм солодкі подарунки від наших діток. Насправді, для кожного воїна на передовій кожен малюнок, кожен лист, кожен шматочок солодкого, який переданий від діток, це є тепло, це є любов, це є розуміння і підтримка, це є надійний тил. І ми щиро дякуємо за те, що дітки вже протягом стількох років з вчительським колективом, з батьківським, не втомлюються допомагати і завжди щиро це роблять. Дякую. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Громадську організацію «Спілка воїнів та ветеранів АТО» сьогодні репрезентували у Тернополі. Її головою став ветеран АТО-боєць
добровольчої української армії Валерій Чоботар. За його словами, зараз в організації є 20 осіб. Вони допомагають ветеранам АТО та військовослужбовцям проходити психологічну реабілітацію, надаватимуть ветеранам юридичні консультації і займатимуться військово-патріотичним вихованням молоді. У нас ціле таке середовище людей, які займаються по таких методиках з досвідом вже західних армій. Ми підключаємося до тих офіційних державних структур, де можемо. Багато з хлопців наших і дівчат зараз вчуться на психології, щоб мати відповідний фах і мати юридичне право, якби працювати. Але крім юридичного права, що ми робимо вже досить довгий час, ми надаємо підтримку один одному. І дуже часто вона найкраще працює в простих зустрічах, в простому спілкуванні, іноді навіть в телефонних дзвінках. Це дуже цікавий досвід є ізраїльський. Там люди, молоді люди, які відслужили в певний період в армії, вони відразу не повертаються, при тому, що у них цей період оплачується, досить непогано оплачується, але в них відразу, наприклад, не повертаються люди додому в звичне життя. В них порядка від, по-моєму, від півроку до 8 місяців вони зайняті на різних соціальних роботах. Тобто вони працюють в лікарнях, в будинках престарілих, на різних громадських засадах. Ця робота теж оплачується, але таким чином людям дають можливість повернутися з військової теми, навернутися на мирне життя, на власне те, що називається соціалізуватися. Я думаю, що в нас будуть якісь програми і варіанти, які будуть допомагати хлопцям, та не тільки хлопцям, досить зрілі мужі пішли добровольцями до війська, повернутися до своїх сімей, до мирного життя. За словами заступника голови громадської організації Миколи Казюка, в Тернопільській області є проблема із фінансовою допомогою ветеранам АТО за програмою «Турбота». Члени громадської організації «Спілка воїнів та ветеранів АТО» долучаються до її вирішення. У нас є досить, мені здається, велика проблема з програмою забезпечення обласного рівня – це «Турбота», на яку виділені більше 40 мільйонів гривень на 4 роки. Але ідея і проблема полягає саме в тому, що більшість коштів розділені між депутатами обласної ради, і потрібно з виникненням чергової проблеми чи фінансової допомоги, потрібно звертатись на сесію обласної ради, підходити до кожного, кожному пояснювати, в чому полягає саме це, і чекати якоїсь маленької допомоги, ну, від конкретного депутата, або не отримання, або отримання її. Тому я вважаю, що буде набагато краще, якщо депутати проголосують за те, щоб у них забрали ці кошти, створили фонд, можливо, комісію з членів, як і керівників громадських організацій, так і представників державних структур, і можна буде вже чесно, справедливо розподіляти по потребах, ну, надавати цільову допомогу фінансову. На цьому у мене все. Уже за кілька хвилин дивіться тему дня, а наш наступний випуск новин о 20:40, а також переглядайте наші новини у Фейсбуці на сторінці «Новини ТТБ. Обласне радіо». Побачимось.